На п'ятому пленарному засіданні 43-ї сесії депутати Тернопільської обласної ради розглянули депутатський запит Володимира Стаюри щодо скасування рішення про делегування облдержадміністрації повноважень обласної ради. Пропоную Тернопільській обласній раді взяти на себе всю повноту влади та відповідальність за суспільно-політичну ситуацію в області. Рішення Тернопільської обласної ради від 8 вересня 2006 року номер 39 про делегування Тернопільській обласній державній адміністрації окремих повноважень Тернопільської обласної ради 5-го скликання визнати таким, що втратило чинність. При цьому депутат запропонував створити виконавчий комітет обласної ради, який стане виконавчим органом на території області. Така пропозиція викликала оплески у його колег, проте рішення депутати не прийняли. За 56 по фракціях рішення не прийнято. У 2004 році вже таке питання в цій залі приймалося. Воно було визнано як незаконне. Давайте, щоб ми не заводили людей в обману, спочатку вияснимо, чи є це повноваження Тернопільської обласної ради і взагалі, зокрема, будь-якої обласної ради на території України. Потім будемо вирішувати, чи ставити, чи не ставити на голосування. Два запланованих у порядку денному питання депутатам розглянути не вдалося. Через відсутність на сесії голови Тернопільської облдержадміністрації Валентина Хоптяна вкотре перенесли розгляд звіту про виконання програми соціально-економічного розвитку Тернопільщини за минулий рік та питання про відповідну програму на 2012 рік. Якщо зараз немає знову ж таки голови адміністрації, я вношу ще одну додаткову пропозицію поставити в порядок денний сесії проект рішення про висловлення недовіри голові Тернопільської обласної державної адміністрації Хоптяну Валентину Анатолійовичу. На захист голови облдержадміністрації стали регіонали. Хоча таку пропозицію і включили до порядку денного, проект рішення підтримала недостатня кількість депутатів. За 57 рішення не прийнято. Валентина Хоптяна безпосередньо стосувався й депутатський запит Олега Любінського, який обурений висловлюваннями голови облдержадміністрації на представленні одного з чиновників. У своєму зверненні депутат закликав правоохоронні та контролюючі органи вжити відповідні заходи. За направлення запиту прокурору Тернопільської області та начальнику управління Служби безпеки України в Тернопільській області проголосували більшість депутатів. Коли ж почали розглядати звернення щодо мовного законопроекту, депутати від партії регіонів попросили 10-хвилинну перерву, після якої зачитали власний варіант звернення. Його присутні у залі зустріли гучними вигуками «Ганьба!». В остаточному зверненні, яке депутати прийняли майже одноголосно, вони вимагають від голови Верховної Ради України не підписувати прийнятий з порушенням закону України про регламент Верховної Ради України законопроект про засади державної мовної політики в Україні. Друга вимога до президента України як до гаранта Конституції – застосувати право вето на антиконституційний та антидержавний закон від 3 липня 2012 року. До цього депутати запропонували ще кілька доповнень. Ми вимагаємо того, щоб закон не був підписаний і щоб цей парламент був розпущений. І справа не в тому, скільки буде попрацює цей парламент, коли відбудуться вибори. Справа в тому, що перед лицем історії така верховна зрада має бути покарана. І прізвища тих зрадників мають стати ганьбою для них. Що стосується звернення, ми обов'язково його підтримаємо, але я прошу включити один пункт. Державні службовці, які при прийнятті даного закону порушили Конституцію, повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Наша Україна підтримує дане звернення і буде голосувати в повному складі. Дякую. Українська народна партія підтримує і фракція в обласній раді підтримує цю заяву, яка сьогодні пролунала. І ми дійсно заявляємо про здійснення конституційного перевороту у парламенті. Просто вимагати від президента ветувати цей закон мало, він не буде ветований. Ми повинні вимагати поставити це питання на референдум. Сьогодні майже 65% українців вважають єдиною державною мовою українською.
Вимагати всеукраїнського референдуму депутати облради відмовились, поставивши під сумнів достовірність таких результатів. Сесія обласної ради закінчилась близько 13-ї години. Після засідання депутати разом з людьми, яких після пікету під ОДА запросили на сесію, вирушили до приймальні Валентина Хоптяна. Там вони вимагали розірвати договір оренди приміщення з Тернопільською обласною адміністрацією, яка заборгувала близько 300 тисяч гривень. Рішення про виселення чиновників з будівлі, яка належить обласній раді, депутати ухвалили на засіданні постійної комісії соціально-економічного розвитку 4 липня. Попередження про початок розірвання договорів оренди між управлінням майнового комплексу Тернопільської облради та облдержадміністрацією активісти почепили на усіх дверях. Вручити відповідне рішення самому голові облдержадміністрації їм не вдалося. Заступники голови ОДА запевнили, що Валентин Хоптян у Києві, проте розходитись активісти не поспішали.